Національною радою з питань телебачення і радіомовлення затверджено план переходу до цифрового телебачення. Він включає в себе 5 етапів. На першому буде здійснено розбудову нових телемереж. Надалі сумісне функціонування аналогового мовлення з цифровим. Потім поступове відключення радіоелектронних наземних засобів аналогового мовлення, розбудова нових телемереж формату MX4, MX7 і MX8. Та на останньому етапі повний перехід на цифрове мовлення. Місцеві ЗМІ бідкаються, де взяти кошти на таку інновацію. На що представники ради відповідають, для телекомпаній це не такі великі кошти. На сьогоднішній день коштувати так, як коштують витрати на концерни РФТ. Якщо у вас десь в середньому там 1000 ват, це буде 32 тисячі. Якщо це 50-100 ват, це буде 5 тисяч на місяць. Ваші витрати. Ті, які ви будете платити провайдеру за те, що будете мовити в цифровій мережі. Якщо Україна веде політику євроінтеграції, їй, відповідно, потрібно теж не пасти задніх в цьому процесі. Дуже багато європейських країн і сусідніх країн в тому числі, вони вже готові до переходу фактично і в 11-му році, і в 12-му році. Ми плануємо для себе 13-й рік як от таку межу, коли ми вже не зможемо фактично відставати від сусідніх країн. В разі, якщо наша країна невчасно війде до цього процесу, їй загрожує інформаційний голод. Адже ми фізично не зможемо переймати сигнал від іноземних колег. Наразі країна вже відстає на декілька років. Перша причина – ми втратили 3 роки, фактично, які повинні були бути згідно з завданнями і метою Європейської конвенції, яка була прийнята в 2006 році в Європі і затверджена в 2008 році в Україні. Тобто фактично ми 8, 9, 10 рік майже втратили. Ще раз підкреслюю, з об'єктивних і суб'єктивних причин так є, шукати винних в цьому не будемо, але принаймні нам ці 3 роки треба надолужити. Цифрове мовлення, яке прийде на зміну аналоговому, має ряд переваг, пов'язаних саме з якістю зображення та звуку. Споживачам потрібно буде мати сучасний телевізор, який би сповна відтворював зображення цифрової якості. Загалом, попри всі труднощі, як переконують фахівці, таке нововведення має принести зміни на краще. Відключення ж аналогового мовлення почнеться у 2013 році. Владислава Стецюк, Валерій Мартинюк, інформаційний випуск новин.